Запишіть заголовок українському радіо 90 років. Числі записуємо цифрою. Вчителі 7-го ліцею разом із директором пишуть диктант. У сусідньому кабінеті відтворюють на папері радіотекст і їхні учні. Готовлюсь наступне речення з абзацом. Послухайте його. Понад 80 годин щодоби. Такі обсяги мовлення Національної радіокомпанії України сьогодні. Одні її 90-річчя. Дорослі сіли за парти разом з дітьми заради об'єднання держави. Солідарні з ними тисячі співвітчизників. Синхронно вони пишуть всеукраїнський національний диктант єдності вже в 14-те. Такі речі, вони не є примусовими, це надихання серця. Я думаю, вони приносять найбільше користі саме для питання виховання патріотизму, що так, на жаль, не вистачало в нашій державі. Ідея єднати Україну шляхом написання диктанту є сучасною та актуальною, вважає старшокласник Максим Лебедкін. Каже, писати його було неважко. Для мене цей диктант був більш цікавий, ніж важкий, тому що дуже багато фактів про українське радіо, я дуже багато дізнався. Цієї думки і однокласники Максима. Диктант був про історію українського радіо. Він був цікавим, було багато цікавих речей, які я до цього не чула, і я запам'ятаю їх. Можливо, колись комусь розповім, якщо хтось запитає. А щодо самого диктанту, це дуже гарна ідея була. В такий спосіб вся Україна з'єдналася якоюсь спільною справою. Цей диктант був задля єдності нашої держави. Це дуже чудово, коли всі разом, вся Україна пише такий диктант. Він був досить цікавим. Звичайно, був нелегким, але головне, що ми його написали і вся Україна справилась. Радіотекст під диктовку автора шкільних підручників з української мови та літератури Олександра Авраменка у ліцеї писали до 300 учнів та 30 вчителів. Ми під такими жовто-блакитними гаслами своєї школи виконали цю місію. Я так думаю, що ми чесно про це попрацювали, так, діти? Вперше за 14 років написання всеукраїнського диктанту національної єдності не будуть визначати переможців. Всі учасники акції, а це школярі, студенти, викладачі, писали його не за призи та премії, а в ім'я ідеї. Всі гроші, передбачені на винагороди, переадресують бійцям АТО. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».